На Дніпропетровщині в смертельну ДТП потрапив автокрадій. Чоловік поцупив Форда під носом господаря і намагався втекти за місто. На слизькій нічній трасі зловмисник не втримав керма, злетів з дороги і дістав травми, несумісні із життям. Матеріал Артура Терещенка. Серед ночі у полі стоїть розбитий мікроавтобус. У салоні Форда – мертвий чоловік. Першим на страшну знахідку натрапив пан Сергій, власник цього буса. Чоловік переконує, кілька годин тому його іномарку викрали. Автомобіль угнали, да. Угнали, от ми по GPS-у знайшли автомобіль в такому стані. Власник не заперечує. Авто викрали, бо втратив пильність. Залишив чотириколісного з увімкненим двигуном лише на кілька хвилин. Але злодієві цього вистачило. Я йшов у під'їзд і через 2 хвилини машини не стало. Я вийшов з під'їзду, услышав звук мотора. На пошук викраденого Форда орієнтували всі патрульні екіпажі. Втім, начепити кайданки на руки зловмисника копам не судилося. Автокрадій, 38-річний наркоман зі стажем, злетів у кювет і загинув. Затримати підозрюваного в автоугоні не вдалося, тому що чоловік, виїхавши за межі міста, не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини та внаслідок ДТП отримав травми, несумісні із життям. Всі обставини смертельної аварії з'ясовують слідчі. В поліції наголошують, кримінальне провадження закриють, бо головний підозрюваний загинув. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.